І про події у світі. В Австралії готуються до чемпіонату машин на сонячних батареях. Уже за два тижні змагатимуться 47 команд з різних країн. А поки що всі учасники ретельно готують свої екоавто. Основний фаворит – седан, сконструйований австралійськими студентами. Цей автомобіль здатен розганятися до 130 км за годину і оснащений музичною системою та моніторами. Зовні його, наче панцир, вкривають сонячні панелі.